Насамперед я хочу подякувати організаторам. Я знаю, який ви витримали виклик повністю змінити формат того, як проводилися. Це не перший рік, і я беру вже вдруге, як член журі, участь в цьому класному заході. І хочу вам сказати, що зміна формату – це випробування було не тільки для організаторів, але й для учасників. Тому що, шановні діти, багато кого я так само бачу вже не перший рік і знаю, що як складно в цьому форматі презентувати вашу харизму. Да, ви артисти і чудово вмієте презентувати себе на сцені. І наскільки це важко передати через хвилювання, через емоції, ці всі відчуття і ваші здібності в онлайні. І тому я хочу вам сказати, що саме коли ви в онлайні, дуже важливо і дуже великого значення набувають, власне, ваші знання і ваш рівень підготовки. Тому що в онлайні вже більшої ролі набуває інформативність. Тому, якщо цей формат набуде якогось продовження, то перший урок, який всі ми можемо з цього винести, що ваш рівень підготовки, інформативності і залученості має зміцнюватися і потребує ще більш ретельної підготовки. Тому ми, батьки, вас всіляко підтримуватимемо в цьому, і в усіх форматах, які б ви не виступали, і бажаємо продовження цієї можливості і реалізації всіх цих можливостей і надалі.